Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Сьогодні РФ розпочала навчання з застосуванням тактичної ядерної зброї поблизу Курської області з ударами по накопиченню живої сили поблизу Суджа та ще трьох українських міст Сумській області. Виглядає як спроба залякати Захід та українців на тлі загострення ситуації на фронті, зокрема на Новому фронті на Курщині. У той же час поблизу Сумської області після розгортання так званих ядерних сил РФ пролунали вибухи. Під час тренування на полігоні РФ стався вибух в одній із стратегічних шахт. Ядерної зброї там не було, тим не менше. Це не на жарт перелякало окупантів, адже вони заявили, що це українські безпілотники з Курська атакували ядерні об'єкти. Крім того, збільшився рівень радіації, адже метал був насичений. За даними телеграм-каналів, під час нальоту загинуло понад 80 військових разом з пораненими. Крім того, під час ядерних навчань у РФ балістична ракета «Ярс» втретє за весь час, ймовірно, вибухнула, не долетівши до цілі. Патрушев перед смертю Путіна хотів полякати Захід, не вийшло. Російські війська 16 серпня відпрацювали нанесення масованого ядерного удару, після чого відзвітували про успіх навчань. Попередній факап був в березні. Однак є велика ймовірність того, що все пройшло не так гладко. Про ймовірний провал ядерних навчань написав військовий Віктор Анкліс, колишній депутат Держдуми та соратник ультрапатріота Ігоря Стрілкова. Під час навчань російські війська здійснили практичні пуски ракет землі, повітря, води. Вони вдарили міжконтинентальну ракету «Ярс» космодрому Плісєс, балістичну ракету «Синєва» з підводного човна «Тула» в Баренцевому морі, а також зробили пуски бомбардувальника Ту-95 «Маневри». Особисто контролював по відеозв'язку диктатор РФ Путін, їх активно висвітлювали російські пропагандистські ЗМІ. За підсумком тому військові повідомили, що всі ракети успішно вразили призначені цілі. Однак Анкліс підозрює, що це брехня. Насторожило російського ультрапатріота відео польоту ракети «Ярс», яке зняла на телефон жителі російського Архангельська. Судячи з них, пуск був невдалим. В інтернеті з'явилося фото та відео, зняті жителями Архангельська, які ставлять під сумнів успішний запуск МБР «Ярс» з космодому Плісєц. Якщо це дійсно відео вчорашнього запуску «Ярса», то на ньому можливо зафіксовано вибух ракети на розгінній ділянці траєкторії польоту, написав Анкліс. Варто зазначити, що про надзвичайно поганий стан російської ядерної зброї ходять дуже наполегливі чутки. Про це розповідав відомий російський правозахисник, голова ГУЛАГу НЕТ Володимир Овєчкін. Там повністю взагалі все побудовано на корупції, на відкатах, на принципі лояльності, непрофесіоналізмі. Є підстави вважати, що більша частина з цього всього ядерної зброї – неякісна продукція. У кращому разі вона розірветься на шляху до мети. А в гіршому не полетить або полетить взагалі не туди, повідомив він, посилаючись на впливові джерела у той же час. Як повідомляє Міноборони РФ, у рамках цього етапу ракетні з'єднання відпрацьовують завдання отримання спеціальних боєприпасів для комплексу «Іскандер», спорядження ними ракет та потайного висування в позиційний район для підготовки до пусків. Раніше повітряно-космічні сили РФ повідомляли, що Росія проведе навчання у відповідь на погрози західних офіційних осіб. Перед цим глава МЗС Британії Джеймс Кемерон на початку травня заявив про те, що Україна може бити британською зброєю на території Росії. Про загрозу підриву ядерного пристрою у космосі говорив помічник міністра оборони США з питань космічної політики на слуханнях у підкомітеті з питань Збройних сил Палати представників Конгресу США Джон Пламб. Як підкреслює NBC News, слова Пламба – це перший випадок, коли адміністрація Байдена винесла на обговорення Конгрес подібну тему. Він сказав, що загроза є неминучою, але Пентагон і вся адміністрація Байдена занепокоєні цією програмою. Водночас, оцінюючи потенційний ефект відповідної російської зброї, Пламб сказав, що низька навколоземна орбіта, найпоширеніша орбіта для супутників, стане непридатною для використання, якщо РФ реалізує там ядерний вибух. Йдеться про період до року, уточнив він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.